Не для кожної родини Великдень цього року був святом. Смілянським рятувальникам, як вони розповідають на своїй сторінці, довелось 4 дні працювати на Жашківщині. Лише 8 травня в селі Бузівка зі ставу дістали тіло чоловіка, жителя даного населеного пункту. Ще 4 травня перехожі звернули увагу, що по ставку плавають речі – човен, весло, шапка, взуття. Повідомили працівників поліції і вже ті в свою чергу викликали водолазів рятувальної станції Сміла. Як вказують самі рятувальники, пошуки були дуже складними. Став великих розмірів 700 на 700 метрів. Речі вітром рознесло по всій водоймі, тож точного місця, де людина пішла під воду, неможливо було встановити. Свідків події не було. Всі ці обставини розширювали коло пошуку і продовжували час. Нарешті, на 4-ту добу, тіло загиблого смілянськими водолазами було піднято на берег. Обставини загибелі будуть встановлювати правоохоронні органи. Проте наразі відомо, що чоловік 1974 року народження пішов кататись на каяку і не повернувся додому.